подвір'я загальноосвітньої школи номер 12 перед початком нового навчального року кардинально змінилося. Педагоги цього навчального закладу вирішили зробити перерви між уроками у майбутньому навчальному році не тільки веселими, а й корисними. Нова українська школа впевнено крокує країною, і ми є активними учасниками цього процесу. І в цьому році наші вчителі вийшли у свій вільний час під час відпустки літньої для того, щоб на асфальті намалювати такі гарні і корисні малюночки. Тут можна повторювати таблицю множення, можна на фізкультурі організовувати веселі старти або естафети якісь, просто отримувати гарний настрій. Змінився навчальний заклад не тільки ззовні, а й всередині. Звісно ж, тут у всіх коридорах та класних кімнатах провели поточні ремонти, пофарбували сходи та підлогу, поштукатурили стіни та стелю, а також додали пізнавального декору. Відновили стіни, поштукатурили їх, пофарбували. І для того, щоб наші учні активно поринули в процес впровадження нової української школи, на стіни, ви бачите, наліпки знайшли, там, де можна склад числа повторювати, вчити, там, де є одиниці вимірювання, таблиця множення для тих, хто вже більш широко і більш глибоко вивчає математику. Крім того, просто якісь малюнки, які тут правильно написати слова, букви, знаки множення, додавання, дійна числами. Найбільше намагався задекорувати другий поверх школи, адже саме на ньому розташовані три перших класи. І за парти 1 вересня тут сяде більше 100 дітлахів. В цілому, педколектив намагався на кожному поверсі додати якісь нові та цікаві елементи навчання.